Сполучені Штати проти участі росіян у миротворчій місії на Донбасі. Про це заявив спеціальний представник США по Україні Курт Волкер в інтерв'ю виданню «Вашингтон-Пост». Крім того, зазначив Волкер, блакитні шоломи повинні отримати доступ до всієї зони конфлікту і контролювати український бік кордону з Росією. За словами спецпредставника США, Вашингтон планує відрядити миротворців, які б мали широкі безпекові функції та повноваження.